Служба безпеки України викрила на колабораційній діяльності мешканця Канева. За даними досудового слідства, він активно пропагував злочинну путінську політику через соцмережі. На власній сторінці заборонених в Україні в Однокласниках розміщував проросійський контент, де підтримував повномасштабне вторгнення. Пости мали ворожі наративи щодо невизнання державного суверенітету України. Крім того, розганяв відео російських політиків та пропагандистів про нібито капітуляцію нашої держави та перемогу РФ у так званій військовій спецоперації. Під час обшуку за місцем проживання колаборанта вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру.